Вітаю, дорога церква, брати та сестри, на благословеному другому потоці. Давайте звершимо молитву за проповідь, за Боже Слово, щоб Господь нас благословив. Дорогий Ісус Христос, ми приходимо до Тебе, Господь, як до джерела благодаті, Господь, і просимо, щоб Ти благословив сьогоднішнє Слово, Господь. Щоб Твоє Слово, в якому є життя, Господь, дало нам життя, Ісус. Щоб Твоє Слово сьогодні нас навчило, Господь. Щоб Твоє Слово, якщо потрібно, Господь, облічило, Ісус. Щоб Твоє Слово нас наставило, Господь. Я прошу, благослови, Господь, щоб Твоє Слово сьогодні мало особливу силу, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, церква, ми можемо сідати. Тоді одразу почну нашу сьогоднішню проповідь з такої притчі, від якої, я вірю, ми відштовхнемось, і вона задасть нам такий напрямок. Одного разу одне судно було в морі. Ну, приблизно півроку, 6 місяців. Моряки плавали і, ну, наприклад, вони займалися ловлею риби. І через 6 місяців, коли вони виконали там свої обов'язки, вони вирішили повертатися в порт, в свій порт. І коли поверталися одного разу, чи в один час десь проходили неподалеку від якогось узбережжя, а так вечеріло. І ви знаєте, вони побачили, як на цьому узбережжі дуже яскраво горять огоньки міста, гарного, красивого міста. Грала музика. Було так, ну, чутно, знаєте, ту атмосферу, яка там була, атмосферу відпочинку. Ну і вони, так сказати, порадившись, пішли до капітана і кажуть: слухай, капітан, ну давай, ми ж так працювали, давай зупинимось. Ми собі туди сплаваємо, відпочинемо і повернемось. Капітан був задоволений їх працею і каже: ну добре, умовили. Стаємо на якір, сідайте в лодку, пливіть. Але є одна умова. Ви в північ маєте бути на кораблі, бо ми вас не будемо чекати. Вони погодились, відправились, погребли, так сказати, на веслах до берега, пришвартували лодку, пішли гуляти, насолоджувались невідомо чим. Давайте ми не будемо, так сказати, вдаватися подробності, но відпочивали. І коли прийшов час повертатися на корабль, половину, час був до півночі, да? Вони всі дружно прийшли, сіли в лодку і почали грібсти. Але так як було вже темно, і нічого не було видно, вони грібли, грібли, лівіє, правіє, ліворуч, праворуч, не можуть знайти корабля. Коротше, грібли, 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 грібли всю ніч, поки не стало світати. І коли стало світати, вони побачили, що вони стоять на одному місці. Бо хтось останній, хто залазив в лодку, просто забув її відв'язати від пристані. Будучи під впечатленням, так сказати, відпочинку. І причина, чому вони стояли на одному місці, була проста. Вони просто були прив'язані. Вони просто були прив'язані. Знаєте, як на мене, це дуже класна притча, яка може стосуватися або яка може відкривати те, що може траплятися з нами, з віруючими людьми. Як ми можемо з вами бути до чогось прив'язаними, що нам може не давати рухатись далі за Богом. Це може бути що завгодно. Це може, давайте скажемо так, бути щось, що нас просто зупиняє і до чого ми дуже міцно з вами прив'язалися. Причина може бути проста. Це може бути щось, за що ми прив'язані з самого початку. Ну, наприклад, ми прийшли до Бога, і в нашому житті було щось, що нас, давайте скажемо, тримало. І, можливо, на якийсь час, як та вірьовка, ми відірвалися від землі, але коли вона витягнулась, ми зупинилися на місці і перестали рухатись далі. А можливо, це щось, до чого ми прив'язалися вже
слідуючи за Господом. Ну, наприклад, знаєте, не було нічого, прийшли до Бога, бо з чимось благословив, і ми думаємо, вау! І ми прив'язалися до цього. І перестали, якби, давайте скажемо, слідувати за Богом, більше його пізнавати, бо є щось, на чому ми затримались. По суті, в цій притчі відображено те, що може трапитись, дорогі брати та сестри, з кожним із нас, коли ми прив'язуємось до чогось в нашому житті, що може починати нас стримувати, контролювати, зупиняючи нас в нашому шляху слідування за Богом, або в його пізнанні, або виконанні його волі на цій землі. І Біблія каже в Посланні до євреям, 12 глава з 1 вірша, написані такі слова. «Завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганнях, усе, що уповільнює наш біг, разом із гріхом, який постійно примушує нас падати». Тобто Біблія каже, що в житті християнина може зустрічатися щось, що буде уповільнювати наше ходження за Богом, що може не просто уповільнювати, може стримувати або зупиняти нас, або, як ми говорили вже, коли ми можемо до чогось прив'язатися. Тому назва моєї проповіді сьогодні так і називається «Прив'язані». Так і називається. І сьогодні, знаєте, я хочу поговорити не про якийсь аморальний гріх, не про щось таке аморальне, що нас з вами може стримувати. Я хочу сьогодні поговорити про те, що насправді не є гріхом. Що навіть не просто не є гріхом, а що є чимось хорошим в нашому житті. Але до того моменту, поки воно не стає між нами і Богом. Поки воно не почне нас стримувати в нашому ходженні за Богом, в нашому пізнанні Бога. І однією з таких речей, які нас можуть стримувати, є досвід. Досвід, який ми з вами отримуємо на протязі всього нашого життя. Це може бути наш життєвий досвід, звичайний, просто повсякденний досвід, який ми отримуємо. А також це може бути досвід, який ми отримуємо в процесі вже нашого, так сказати, ходження за Богом, з позиції віруючої людини, з позиції відносин з Богом. І такий досвід, він буває, впливає і стримує нас в пізнанні нашого Господа. Досвід, який ми з вами набули, чи набули, рухаючись по життю самого дитинства, який залишається в нашій пам'яті, і все, що ми робимо, які рішення ми приймаємо, як ми сприймаємо інформацію, як ми її для себе інтерпретуємо, і які ми рішення приймаємо, в якоїсь частині залежить від нашого досвіду. Бо ми від нього відштовхуємось. Бо ми від нього відштовхуємось, хочемо ми цього чи не хочемо. Це якось воно так виходить автоматично, і ми сьогодні це побачимо. Ну, дивіться, давайте приведемо простий приклад стосовно нашої церкви, який ми всі з вами зараз зрозуміємо. В нашій церкві ми проповідуємо на центральному служінні. І наші всі проповіді, вони мають одну структуру. Є початок, і завжди є що? Приклад. А ще що є? З чого состоїть проповідь, брати та сестри? Завжди вона состоїть з трьох пунктів. Ми звикли, що проповідь состоїть з трьох пунктів. І ця форма стала для нас зручною, бо ми до цього звикли. І я вам скажу так, що якщо, наприклад, сказати проповідь без пунктів і нікого не попередити, то деякі люди, вони не почують, про що буде говоритися з кафедри. Знаєте чому? Тому що вони не почують першого пункту. Це не значить, що в проповіді не буде відкриття. Це не значить, що в проповіді не буде Божого Слова. Це не значить, що проповідь буде плоха. Форма, до якої ми звикли, вона буде
трішечки інша. І вона буде відрізнятися від тієї форми, до якої ми з вами звикли. Розумієте? І якщо деякого не попередити, то хтось буде просто сидіти і чекати першого пункту, поки не скажуть «Амінь». Тому сьогодні я попереджаю, брати та сестри, у мене всього одна думка, і у нас не буде сьогодні пунктів. У нас просто буде одна думка, тому ви їх не чекайте. То краще давайте ми будемо очікувати не пунктів, да, а того, що нам скаже Бог. Хоча я нічого проти пунктів не маю. Для мене це теж дуже зручна така модель, де дуже гарно усвоюється інформація. І я сьогодні ні в якому разі, це я хочу підкреслити, я сьогодні не хочу критикувати досвід. Я сьогодні наш досвід. Я сьогодні не хочу критикувати якусь форму, до якої ми звикли, чи якісь системи. Це не входить в мої плани, бо це не є моєю метою. Я хочу сказати, як іноді буває, буває так, як те, що є добрим в нашому житті, воно іноді може перестати бути добрим і просто зупинити нас. Бо є щось, до чого ми звикли. Бо є певний досвід, до якого ми звикли. І мені, якщо чесно, дуже сильно в цьому подобається наша церква. Мені дуже, чесно скажучи, подобається підхід нашого старшого єпископа до управління церкви. Казалось би, скільки багато є гарних речей в нашій церкві. Та зупиніться вже. Да, ну, може, не треба вже щось нове. Ну, скільки може нового, да? У нас же ж є багато чогось такого хорошого, що дуже класно працює. Але завжди команда старших служителів, вони щось шукають нове, щось класне, що супер працює, і ніколи на цьому не зупиняються. Не зупиняються на тих досягненнях, які вже є, тому що щось нове може принести в життя щось церкви ще краще, ще щось лучше. Тому сьогодні ми говоримо про такі речі, як досвід, який може не пускати нас. Але, дорогі брати та сестри, за рамками нашого досвіду є щось більше, про що ми навіть можемо не мати гадки, і порою просто треба вийти за ці рамки, якщо нас кличе Господь, зве. І я вірю, що якщо ми будемо це робити, то Бог дуже сильно нас благословить в чомусь новому, де ми ще, так сказати, не були. Колись я ще до ковіда ходив в басейн сюди до нас. І коли я прийшов в басейн, я для себе поставив таку, планку. Мені треба плавати 500 метрів, не більше. І я вам скажу, що я плавав по 500 метрів, і це мені було легко, я не напрягався, плавав довго, багато часу плавав, а потім ковід, і після цього ковіду, ну, все ж позакривали, і я перестав ходити в басейн. Але нещодавно я відновився, так сказати. І коли я прийшов в басейн, я вирішив плавати, яку я планку для себе поставив, як ви думаєте? 500. Я не знаю, звідки вона взялась, ну, точніше, вже знаю. Звідки вона взялась? Але я поставив 500. І почав плавати 500. І я вам скажу, все класно. Я плаваю, мені комфортно, я не напрягаюся особо, все хорошо. І тут вдруг я бачу, як поруч люди плавають по декілька кілометрів. А потім я ще почав з однією людиною спілкуватися, вона взагалі плаває там чуть не по 5. І я як-то, знаєте, так думаю, ну, зі своїми 500, ну, не дуже. Не дуже. І я приймаю рішення плавати більше там. Ну, один кеметом і трішечки більше. І я вам скажу, що цікаве спостереження. Коли я почав плити, проплив 400 метрів, це я вам розказував перший раз, 400 метрів. І ось ці останні 100 метрів до 500, я такого шквалу думок ніколи в житті ще не чув. Ну все, давай ще чуть-чуть, ще 10, ще 50, і ти можеш зупинитися, 500 вистачить, не треба більше. Я не знаю, звідки вони беруться, але вони звідкись беруться. Вони десь є в пам'яті, розумієте? І коли я проплив 500 і потім став плисти більше, і весь час, поки я там не проплив 1200 метрів, весь час ці думки були. Та ти вже красавчик, та ти проплив вже на 50 метрів більше, а потім на 100, да зупинись, да у тебе не вийде, та ти задихнешся, та ти підеш на дно. Я не знаю, я стільки ніколи не чув. Думок?
Але ось це комфортне плавання, яким я плавав довгий час, ось це комфортне плавання, ось цей досвід, він залишився десь на рівні моєї пам'яті, в моєму мозку, в моєму мисленні. І ось мій мозок, він почав це воспроизводити, коли я навіть цього не хотів. Воно само десь звідси почало братися, да, і оці думки почали мене посіщати. І я вам скажу, коли я проплив цю дистанцію, сказати, що там я сильно устав, чи щось зі мною трапилось. Ні. Нічого абсолютно. І після цього я плаваю вже, не плаваю по 500 метрів, вже плаваю більше. І все нормально виходить. І планую ще більше плавати. Але суть не в цьому. Суть не в моєму плаванні. Суть от в цих 500 комфортних метрах, які залишились десь на рівні мого досвіду, на рівні моєї пам'яті, які потім зупиняли мене, щоб я міг зробити більше. Ви знаєте, коли я думав про це, ну, для мене це особливо був такий урок, таке навчання було. Коли я почав це аналізувати, я зрозумів, що є багато речей в моєму житті, які є на рівні мого досвіду, комфортного досвіду. Я їх називаю умовними 500 метрами. В різних сферах, за які я тримаюся і які не випускають мене піти далі, зробити ще щось більше, войти в щось нове, бо легше залишатися в старому. І ось ці 500 метрів колись були чимось корисним для мене, але в один час вони почали мене зупиняти. Ви знаєте, я подумав, що такі є, дорогі брати та сестри, і в нашому житті. Коли ми, наш досвід, коли ми можемо спиратися на нього і не йти в щось нове, ми можемо зупинитися на шляху, щоб отримати щось нове від Господа, коли Він нас кличе, коли Він хоче нас чимось благословити, можливо, коли Він хоче зробити якесь чудо в нашому житті, і Він просто кличе нас вийти в щось нове, залишити те старе і зайти в нове. І ми можемо, спираючись на цей досвід, зупинятися на цьому шляху. Дивіться, що написано в Біблії. 2 Коринфянам, 10 глава, 4-5 вірші. І зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна Богом для руйнування фортець. Ми руйнуємо задуми та кожну зрозумілість, яка противиться пізнанню Бога. А також беремо в полон кожну думку на послух Христу. Апостол Павло, він каже, що є думки, є такі задуми і зрозумілість або превозношення, які зупиняють людей в пізнанні Бога. Як це практично виглядає? На практиці це виглядає дуже просто. Це коли наші думки, наш досвід, наше бачення, наші бажання ми ставимо вищими або превозносимо, як каже інший переклад, над тими думками, які Бог має про нас, над Його словом, над Його волею, над Його бажаннями стосовно нашого життя. І коли ми будуємо своє життя, спираючись не на Бога, а на свої думки, на свої бажання, на свій досвід, превознося його над Божим задумом. І ось ці речі, саме ці речі, вони уповільнюють нас, вони зупиняють нас в пізнанні Господа Ісуса Христа. Давайте подивимось на прикладі Наамана, як це виглядало. Друга царів, 5 глава, з 11 вірша. Нааман розлютився і сказав: «Я гадав, він неодмінно вийде мені на зустріч, стане переді мною, звернеться до імені Господа Бога свого, змахне рукою над ураженим місцем на моєму тілі, вилікує від прокази. Хіба ж Авана й Арпар, річки Дамаска, не краще за будь-які води Ізраїлю? Хіба я не міг помитися в них і очиститись?» Тож він повернувся і розлючений подався геть. До Наамана підійшли його слуги і почали вмовляти: «Батьку наш, якби пророк говорив тобі щось надзвичайне, хіба ти не зробив би того? Наскільки ж більше, коли він сказав тобі: помийся і очистишся?» То він спустився до Йордану, 7 разів омився
в ньому, як наказав Божий чоловік. Тіло його зцілилося, шкіра очистилась, стала такою, як у юнака. Я думаю, що в більшості з нас знає цю історію. Ця історія про начальника війська Наамана, який був при царі Сирійському. І ця людина була прокаженною. У неї була хвороба. І в домі у цієї людини була дівчинка, яка була взята їм в полон, і яка порадила його дружині, а дружина потім, скоріше за все, передала йому, що є Божа людина. І якщо ти прийдеш до цієї людини, то ця людина там щось зробить, да, умовно говоря, помолиться чи ще щось, і ти получиш зцілення. І він це, він послухався, він зробив це, він звернувся до Божої людини. І Божа людина каже йому: ти маєш омитися в річці Йордан 7 разів. І дивіться, що тут відбувається, що тут відбувається. Він починає говорити: хіба ж Авана й Арпар річки Дамаска. Це дуже важлива річ. Це річки Дамаска, а Дамаск – це столиця Сирії. Це місце, по суті, де Нааман проживав, де був цар сирійський. І, скоріше за все, ми можемо допустити, що Нааман дуже добре знав ці річки. Він багато разів був на них, він бачив, яка там кришталева чиста вода, він бачив, яке уходжене там узбережжя, він бачив, як там добре. І коли він побачив Йордан, а в його досвіді була ця картина, як сказати, яку він бачив все своє життя, гарна картина, картина, до якої він звик, і він побачив оцю річ, яка не співпадає з його картиною, сприйняття, він одразу почав апелювати, да, і пропонувати свої варіанти. Дорогі брати та сестри, ви знаєте, буває таке і в нашому житті. Коли Бог до чогось нас кличе, коли Бог хоче нас чимось благословити, але є одна умова. Ми маємо щось зробити, ми маємо, можливо, чомусь навчитись, ми маємо в щось вкластись, а нам не дуже завжди це хочеться. Бо це за рамками, за межами нашого досвіду, який ми маємо в нашому житті. І ось дуже часто ми можемо апелювати Богу, апелювати, покладаючи на наш досвід, який ми маємо. І ось цей досвід, який колись, можливо, був дуже добрим, був положительним, може в один прекрасний момент стати отрицательним, коли він буде нас стримувати від того, щоб увійти в щось нове, те, що Бог приготував для кожного з нас. Саме цікаве, що чудо, яке Бог приготував для Наамана, воно не було в тих річках, воно не було в рамках того досвіду, який він мав. Воно було в рамках нового досвіду, який Бог приготував для нього. І якби він не омився в Йордані, він би не отримав свого чуда. Він би не отримав нового досвіду пізнання Бога, який він величний, який він сильний, який він зцілюючий. І тільки завдяки новому досвіду, який Бог запропонував Нааману, він отримав те чудо від Господа. Він ближче пізнав Бога, який він є. І якщо ми назвемо це звичайний життєвий досвід, який набув Нааман, да, просто будучи в тій культурі, в тій місцевості, він мав такий вплив на нього і ледве не втримав його від Божого чуда, то є ще інший досвід. Є досвід, який ми набуваємо в процесі ходження за Богом, коли ми вже живемо з Богом. І цей досвід, він теж може так іноді, да, впливати на нас. І більшість з нас знає такого пророка Ілію. Ми знаємо такого Ілля. Пророк Ілля. І Біблія описує, що у нього був такий час, коли йому настільки було важко, коли йому було настільки тяжко, що він навіть не хотів жити. І Бог, побачивши це, звернувся до нього, да, і запропонував йому
піднятися нагору. Там написано «Ангел Господень». Ну, запропонував йому піднятися нагору, де Бог буде говорити до нього. Ілія піднявся нагору, а гора ця називалась Харів або Сінай. І коли Ілія піднявся нагору, він очікував, що Бог почне до нього говорити. І дивиться, що відбувається. Спочатку відбувається якась буря, сильний вітер. Але коли відбувається сильний вітер, Бог звертається, голос Божий звертається до Ілії і каже: «Ілі, стоп, стоп, це не я, мене тут немає». Потім вогонь. І Ілі, скоріше за все, теж думає: «Ага, може тут Бог?» А Бог знов каже йому: «Мене тут немає». А потім землетрус. І Ілі думає: «Можливо, це знов Бог?» А Бог каже: «Ілі, мене тут немає». Ви знаєте, для Ілі, який знав, що відбувалося на горі Харів, а на горі Харів Бог давав Моїсею заповіді, а давав він йому в атмосфері, схожої на ту, що, яка відбувалася. Був вітер, була буря, був шквал. І це була така ознака Божої присутності. Буквально короткий час тому назад Ілій на горі Карміл, він призивав ім'я Бога, і з неба зійшов вогонь. І цей вогонь був такою ознакою Божої, ну, ознакою Божої присутності. І Ілій, зная Ілія, Бог, його харизматичність, да, скоріше би за все, якби Бог не попередив його про те, що Бога немає в цих спецефектах, скоріше за все, після вітру, вітру, вогню і землетрусу, Ілій би убіжав би з гори, будучи радий, що Бог був з ним. Але Бога там не було. Бог попередив його, бо він знав, що досвід може нашкодити йому почути Бога. І саме виходячи з цього, Бог, знаючи цю слабость, Бог, знаючи цю проблему, попереджав його. Кожен раз: «Мене немає в вітрі, мене немає у вогні, мене немає в землетрусі, мене немає в тому, до чого ти звик, мене тут немає, немає, я сьогодні є в тихому віянні вітру». І коли Бог, коли Ілі дочекався Бога, коли Бог почав говорити, в серце Ілії прийшло таке зцілення, відновлення, відбудова. І Ілі був встановлений, бо Бог почав до нього звертатися. Хто на клавішах, ми можемо проходити. Я розкажу просто один приклад свого життя, схожий на це, коли я прийшов до Бога, а прийшов я до Бога в центрі реабілітації, нас там вчили молитися. Ну, коли ми прийшли, нас вчили просто молитися, як відбудовувати відносини з Богом. А центр реабілітації у нас був такий харизматичний. І нас вчили правильно молитись. По-перше, молитва має бути довга. Це годину вона має бути. По-друге, вона має бути громка, ну, щоб сатана почув. Обов'язково. Бо якщо сатана не почує, це марнотратство. Якби. Ну, немає що молитись. Потім, для того, щоб так создати атмосферку, треба було увімкнути якесь прославлення чи поклоніння, яке буде теж орати. Ну, щоб сатана чув і поклоніння, і тебе. Потім, ще може, нам радили, ви можете ходити туди-сюди, так було легше. Знаєте, і були у нас брати такі, у нас були поли покрашені. І ти дивишся, і знаєте, такі стежки витоптані, краска була стоптана, ну, такі молитовники були потужні у нас. І саме цікаве, що коли ти починав молитися, коли ти починав шукати Бога, бувало таке, знаєш, ти відчуваєш таку Божу присутність. Мурашки пішли такі, ух, по спині, так, ух. Ну, знаєте, таке Божа присутність. Так, ух. І ти відчув це, молитва закінчилась, і ти такий, знаєте, як би і Бога пережив, а внутрі так пустовато. Якось змін немає ніяких. Наче помолився, грішити хочеться. Наче й мурашки є. Ну, Бог, значить, тут. А змін немає. Глибоких змін. І я пам'ятаю, як в один такий прекрасний момент, знаєте, у мене й мурашки пропали. Я просто
Думаю, ну що ж я натворив? Я ж вроді в центрі. Преступлення ніякого не можу зробити. Там не грішив, нічого не робив. Боже, чого ти мене залишив? Немає мурашек. Значить, Бога немає. І я пам'ятаю, я прям почав молитися. Я говорю, Господь, ну де ти? Як мені тебе відчути? І я пам'ятаю, я молився, і Бог мені каже, чітке слово. Спочатку було слово. І слово було у Бога. І слово був Бог. Мені тоді прийшло розуміння від Господа, що не там я шукаю Бога. Не мурашки по спині, це Бог. Можливо, це було, давайте скажемо, на початку, коли я тільки прийшов до Бога, для мене це, можливо, і було дуже чимось таким важним, бо, знаєте, я на такому душевному рівні щось відчував, і мені здавалося, що це Бог, от прям він дуже поруч зі мною. Але потім я зрозумів, що Бог, він в Слові. І якщо ти хочеш зустрітися з Богом, тобі треба зануритись в Слово. Тобі треба Бога пошукати в Слові. Тобі треба пошукати Слово Божого, яке і є Бог. І коли ти його почуєш, оце і є справжня зустріч з Ісусом Христом. Оце є справжня Божа присутність, яка буває просто на рівні того, що ми почули, а яка буває супроводжується якимось там переживанням. Ви знаєте, Бог попередив. Бог сказав, і я думаю собі, а якби Бог мені не відкрив цього, мені здається, я б чекав би мурашек. Чекав би їх і не дочекався. А якби і дочекався, то ніяких би внутрішніх змін не було б. Ніяких внутрішніх змін не було. Сьогодні ми говорили про просту річ, яку ми називаємо досвідом, який ми набули за наше життя. Чи звичайне земне життя, чи духовне життя. І який так буває. Точніше, не який, а до якого ми можемо прив'язатися. І бути як ті моряки, які грибли, а нічого не змінилося. Вони потратили сили, але вони були прив'язані. Вони були прив'язані. Дивіться, що написано в Слові Божому. Приповісті 3:5-6 написано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки». Дивіться, Біблія не каже, що розум – це погано. Розум – це добре. Це добре, коли ми розумні, коли ми щось знаємо, коли у нас є якийсь досвід, це дуже класно. Біблія каже, погано на нього покладатись. Бо покладатися треба серцем на Господа. Дивіться, якби Ілі покладався на свій розум, він би не дочекався Бога. А Ілі покладався на Господа. Він почув, що Господь говорить. Але Господь говорить не до розуму. Господь говорить до серця. Ілі почув. І завдяки цьому він пережив зустріч з Богом. Він зустрівся з ним. Ту зустріч, яка змінила стан Ілі. Давайте ми встанемо на наші ноги. Сьогодні ми говорили про досвід. Ви знаєте, у нас є дуже хороший приклад, як щось залишати і входити в щось нове. 2000 років тому назад Ісус Христос, залишивши небо, зійшов на цю землю. Зійшов до нас, ставши звичайною людиною. Він там був з Батьком Небесним, з Богом Отцем, був по праву руку, там було добре, там нічого йому не заважало, там була гарна атмосфера. Але Бог Отець мав свої плани. І Ісус Христос почув Його волю і залишив те, що для Нього було звичним, спустившись на нашу грішну землю, щоб послужити нам, щоб виконати Його волю. Він прийшов на цю землю, Він постраждав, Він віддав себе за нас, щоб сьогодні кожен з нас мав спасіння, щоб сьогодні кожен
з нас мав можливість розв'язати те, до чого ми прив'язались. Ви знаєте, останнє, що я хочу сказати. Наш брат Олег Бондаренко, коли його взяли в плен, в полон, у нього були зв'язані руки. І того, що вони були дуже довго зв'язані, оця перев'язка, вона пошкодила сухожилля. І рука перестала працювати на 100%. Максимум на 50%. На неї не можна не дати ніякої нагрузки. Причина була, бо довго була, бо довго були зв'язані руки. Ви знаєте, я коли про це подумав, мені здалося, що щось схоже є в нашому житті, друзі. Коли ми довго до чогось прив'язані, коли довго щось не відпускає нас і тримає нас, у нас відбувається якась духовна така хвороба, деформація, давайте називемо це, духовні пошкодження, які потім дуже тяжко встановити, друзі, які дуже тяжко відновити потім. І якщо сьогодні ми розуміємо, що щось є в нашому житті, що нас стримує, то Біблія каже, що є той, хто прийшов розв'язати, відпустити, випустити тих, хто сьогодні знаходиться в якомусь полоні. Давайте ми помолимось. Давайте ми кожен на своєму місці зараз будемо чесними з самими собою. Можливо, ти розумієш, що є щось, що тебе тримає. Призови ім'я Господнє. Призови кров Ісуса Христа. Призови Його силу. Попроси, щоб Він сьогодні розв'язав. А можливо, ти не розумієш, чого ти стоїш на одному місці. Попроси просто, щоб Христос прийшов як світло. Як світло, яке покаже те, до чого ти прив'язаний. Давайте помолимось. Дорогий Господь, Ісус Христос, ми вдячні Тобі за Твою велику жертву, Ісус. За те, що сьогодні ми можемо бути вільні, Ісус, завдяки Тобі. Завдяки Твоїй святої крові. Завдяки Твоїй безцінній жертві, Господь, яку Ти приніс за кожного із нас. І ми, Господи, сьогодні звертаємось до Тебе, бо дуже потребуємо Тебе. І просимо, Ісус, розв'яжи, Господи, те, до чого ми прив'язались в ім'я Ісуса Христа. Розв'яжи те, Господи, що нас стримує Ісус Христос. Я прошу, відпусти, Господи, в ім'я Ісуса Христа тих, хто, Боже, ізмучен тим, що довгий час стоїть на одному місці. Немає руху ніякого, Господи. Я прошу в ім'я Ісуса Христа благослови і розв'яжи. А можливо, Господи, є люди, які довгий час були прив'язані. І є якась деформація, Ісус. Ми просто просимо в ім'я Ісуса Христа зціли, восстанови, Господи. Зроби нас вільними в Тобі, Ісус Христос. Ми знаємо, що тільки Ти можеш це зробити. І тому сьогодні на цьому місці ми звертаємось до Тебе, Господи, і благаємо Твоєї допомоги для кожного із нас. Благослови Твою церкву, щоб Твоя церква, Твої діти, Господь, були вільні в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!